ровненько вот здесь, чтобы мы потом могли поставить наши овощи, и они были устойчивые. Поступово підлітки опановують професію, починають з техніки безпеки. Кухні ми з вами повинні передвигатися, держа нож ось так, ось вниз лезвие і прижав к ноге. Школу професій в Одесі організували на базі благодійного фонду ще у 14-му. Тоді волонтери відкрили шведські курси у кількох інтернатах. Нині пропонують підліткам вчитися на кухара, манікюрника, перукаря та майстра барбершопу. А ще готують курс «Мудрий Тесля». Это для детей, у которых нет положительного примера, мужского примера. Для них будет такое наставничество. И работа с деревом – это самые современные инструменты по резьбе, по дереву. Оборудуется целый класс. Викладачі на курсах – практики із затребуваним фахом. Вся ценность в руках. Вам нужны только руки, ножницы и расческа. И у вас всегда будут деньги на кармане. В любой стране. И изменения залишатся назавжди, переконує Євген. Если один раз человек научился стричь, он всегда будет стричь. Какой бы он профессией ни занимался, он обязательно будет стричь всех друзей, знакомых. У групах профорієнтації навчаються близько півсотні підлітків. Дарина виїхала з Херсонської області лише в вересні. Проте у небезпеці залишається її подруга та бабуся. Сейчас там намного сложнее, чем тогда, когда я была. Подруга там, они поехали более в область, там более-менее все нормально, а вот у бабушки там каждый день прилетает. Коли проривається зв'язок, Дарина розповідає бабусі, що пішла вчитися на кухара. А для 16-річної Софії це вже друга спроба опанувати фах манікюрниці. Розпочинала ще у рідному Лисичанську. Частину обладнання придбала сама, але все залишилося вдома. Здесь мне опять подружка подарила новую лампу, я себе заказала опять фрезер. Если, вот, например, что-то с педагогическим, как я учусь, не получится, то у меня всегда будет как козырь в рукаве. Є серед вихованців і зовсім діти. 12-річний Дмитро, попри зламану руку, намагається чистити картоплю. Це як хобі, тому що я хочу стати ветеринаром. Хлопець уже може самотужки приготувати обід, але сподівається опанувати складні страви. Торт. Наполеон. Такі заняття ще й можливість відволікти від новин. Конечно, терапія. Любое психологическое состояние дискомфорта лечится, ну, будем условно говорить, какой-то работой. Школа професій стане терапією ще й для відвідувачів районного центру гуманітарної допомоги, які зможуть оцінити навички юних професіоналів. Вы совсем скоро увидите здесь преображенных бабушек и дедушек с прическами, с маникюром, угощения от наших кулинаров. Так что это такая двойная или тройная польза. Всі заняття для юних слухачів безкоштовні. Водночас і за зами професії підлітки також вивчатимуть англійську та французьку мови. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».